Мої вітання. До вашої уваги випуск новин «Час». Що для вас підготували мої колеги, дивіться коротко далі. Судові рішення, винесення вируку, оновлений дах, на проблему менше. Таксація тварин, підрахували. Розвиток села, покращення життя. Польові роботи, сезон відкрито. ЦВК опрацювала 100% протоколів Закарпатської області. Всього на Закарпатті взяли участь у голосуванні 443 330 виборців. Дані голосування опубліковані на сайті Центральної виборчої комісії. Найбільше голосів у Закарпатській області набрав Володимир Зеленський. На другому місці – Юлія Тимошенко, на третьому – Петро Порошенко. Далі йдуть Юрій Бойко, Олег Ляшко, Анатолій Гриценко, Ігор Смишко, Олександр Вілкул, Олександр Шевченко. Детектор брехні для оборонки. Президент звернувся до уряду з вимогою перевірити весь керівний склад концерну «Укроборонпром» та державних підприємств ОПК на поліграфі. Усі дані перейдуть в розпорядження СБУ та правоохоронців. Це, на думку глави держави, пришвидшить розслідування фактів корупції та може виявити нові. Також на прохання нового заступника секретаря РНБО Кривоноса президент ініціює міжнародний аудит концерну і перевірка його діяльності українськими профільними відомствами. До цього процесу мають бути залучені громадські активісти, заявив Петро Порошенко, а Верховна Рада мусить якомога швидше розкрити інформацію про держзамовлення в оборонці. Президент підкреслив, ці кроки обговорив з міжнародними партнерами, і вони повністю їх підтримують. Прошу розглянути питання і підписати доручення Кабінету міністрів про проведення поліграфу для керівництва «Укроборонпрому» та керівників підприємств «Укроборонпрому» з метою недопущення намагань крадіжок армії, крадіжок народу. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит, і прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу, і керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. Кабінет міністрів України заборонив нерегулярні авіарейси між Україною та Росією. Заборона не буде розповсюджуватися на рейси, необхідні для забезпечення дій місій міжнародних організацій. В тексті пропозиції про заборону, яку вніс міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і підтримав уряд, йдеться. Пропонується встановити заборону на здійснення нерегулярних рейсів перельоту між Україною та державою-агресором. За винятком рейсів польотів, необхідних для забезпечення дій місій міжнародних організацій. ООН, ОБСЄ і Червоного Хреста. Кабінет міністрів України надав можливість Нафтогазу знизити ціни на газ для населення вже з квітня 2019 року. Відповідне рішення було прийнято урядовцями 3 квітня. Згідно з урядовим рішенням, якщо кон'юнктура газового ринку демонструє зниження цін на газ для промисловості, Нафтогаз зобов'язаний продавати для населення газ за ціною, що визначається як середньоарифметична ціна газу, за якою державна компанія пропонує газ промисловим споживачам за умови передоплати. Якщо ціна для промисловості зростає, Нафтогаз має продавати газ для населення за ціною, встановленою урядом України. За прогнозами Міністерства енергетики та вугільної промисловості, тенденція до зниження цін на газ спостерігатиметься в Україні до грудня 2019 року. Це й дало підстави уряду знизити ціну на газ для населення. Сьогодні в Ужгороді пройшло судове засідання, де на лаві підсудних – торговці наркотиками. Винні чи невинні? За слуханням слідкувала моя колега Тетяна Сенько. У збуті наркотиків, особливо в великих розмірах, підозрюють 9 закарпатців. Спецоперацію з їх затримання силовики провели ще 8 березня. Тоді суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу на загальну суму понад 4,5 мільйони гривень. Для одного з підозрюваних сума застави сягає майже мільйона гривень. Сторона захисту в апеляційному позові просить домашній нічний арешт. Такий, щоб забезпечував всі ці заходи кримінального провадження, тому що лікарі ходили би до нього додому або він до лікарів і приймав би ліки і з тою ногою, тому що вже збиралися робити операцію. Прокурор заперечує, мовляв, є ризики, що чоловік і далі продовжить приторговувати наркотиками. У результаті негласних слідчих дій, а також під час затримання угрупування, полісмени знайшли речові докази причетності до наркоторгівлі. До того ж, чоловік вже був судимий за наркотики. Він шлях виправлення не став, він займається цим систематично, він спілкується із одним із членів злочинної групи,
домовляються, дзвінок відбувався зранку, вони спілкуються, домовляються про покупку 125 грам наркотичної речовини за суму, на загальну суму 3 тисячі доларів. Саме ця сума під час огляду місця події. Зрештою, суд залишає ухвалу першої інстанції без змін. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника адвоката Гнатського Тараса Федоровича Адвокат стверджує, що істотних доказів причетності її підзахисного немає, а сплатити таку суму застави родина не має змоги. Було порушено право на захист з самого моменту затримання. Якби це було доведено, що мій підзахисник передав якісь пакети із якоюсь речовиною, наркотичною чи схожою на наркотичні препарати, це було б зафіксовано. Я не можу якось коментувати рішення суду. Це колегіальне їхнє рішення прийняте. І, на жаль, на сьогоднішній день от така ситуація. Чоловік знаходиться під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами. А от справу про вбивство 19-річного Володимира Вереша із села Горонда розглядали у Мукачевському міськрайонному суді. Нагадаю, поліції відкрили два провадження за фактом вбивства, якому підозрюється Василь Шпеник, та хуліганство, де на лаві підсудних інший обвинувачений. Останньому якраз сьогодні проголосили вирок. Чим закінчилося судове засідання, розкаже Євгеній Пасічник. 19-річний Володимир Вереш загинув у бійці в селі Горонда Мукачевського району 10 січня 2018 року. Вже понад рік його родина шукає справедливості і прагне, щоб винних покарали. 2 квітня у залі суду провели дебати між сторонами у справі хуліганства. Також заслухали останнє слово підозрюваного Олега Вереша. Обвинувачений Вереш прибіг на місце події на допомогу Шпенику, Кертису та Шелестаю, маючи на голові балаклаву, тобто мотоциклетний червоний, яким було закрите повністю обличчя, висловлювався нецензурно, наніс тілесні ушкодження, коли тілесні ушкодження на тувірниці Святослава Павловича, а також потерпілому Берешу Володимиру Володимировичу ударом по обличчю. У ході судових засідань служителі ФАМІДи встановили наступне. Вулиці Духновича в селі Горонда Мукачевського району, проявляючи явну неповагу до суспільства, прагнучи показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, грубо порушуючи громадський порядок, демонструючи грубу силу, присутності численної кількості мешканців села Горонда, діючи з особливою зухвалістю, без причини наніс один удар рукою в область обличчя Вереш ВВ. Також цього дня підозрюваному Верешу зачитали вирок. Знати вину у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Вереша від відбування призначеного покарання з випробування, якщо він протягом судового строку терміном 3 роки навчинив одного злочину та виконає покладені на нього обов'язки. Батьки загиблого кажуть, неодноразово намагалися звернутися до правоохоронців, але безрезультатно. Там були такі покази, що Вереш Олег наносив удари рукою моєму сину. Один на одного говорить, але так наразі і не ясно, хто вбив. Хоча я знаю, хто вбив мою дитину. Паралельно із цим судом тривають засідання за фактом умисного вбивства, де обвинувачується Василь Шпеник. Я буду стверджувати і наполягати, що там не один мав бути на лаві, і не ці мали бути вироки, і мали бути взагалі тут притягнути дуже багато, тому що це було організоване, сплановане групове вбивство з виїздом, з бітами, з балаклавами в село. З цинічним образом, цинічним. Взагалі вони не боялися, днем виїхали і вчинили це. У справі було й чимало свідків, проте, за словами матері, вони або не з'являлися на суд за викликом, або ж нічого не бачили. Про подальший хід справи обов'язково будемо інформувати в наступних випусках новин. Угорська правозахисна організація «Угорська спілка громадянських свобод» виграла судовий процес проти Міністерства внутрішніх справ щодо закарпатців з подвійним громадянством, які зареєстрували місце проживання в Угорщині, щоб отримувати пенсію та користуватися іншими соціальними економічними вигодами країни. Відтак, у прикордонному селі Кішпалать за однією адресою було зареєстровано 200 осіб. Нагадаємо, скандал з фіктивними прописками розгорівся ще в 2018 році, коли громадськими організаціями було оприлюднено інформацію щодо ситуації з фіктивними прописками, яка набула системного характеру в прикордонних Україною населених пунктах.
На Закарпатті ремонтують міжнародну трасу Берегово-Виноградів-Велика Копанія. У Берегівському районі триває відновлення дорожнього покриття на дорозі державного значення М-23 Берегово-Виноградів-Велика Копанія. На сьогодні автодорожники пройшли Берегово і продовжують ремонт у напрямку СМТ Вилок. Балансоутримувач траси – служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Роботи з експлуатаційного утримання фінансуються з державного бюджету. Завершено ремонт ділянки дороги Берегово-Кам'янське, що з'єднує Іршавський та Берегівські райони. Тендерні процедури, які визначили переможця, проведені ще минулого року, і влітку підрядник відремонтував найбільш критичну частину дороги. А от навесні вже цього року роботи продовжилися. Джерело фінансування – дорожній фонд. Дорогу обласного значення Берегово-Кам'янське здали в експлуатацію 62 роки тому. З тих пір тут періодично латали ямки. Теперішній ремонт зроблений із суцільним асфальтним покриттям. У Кривському НВК, що на Хущині, на одну проблему стало менше. Спершу тут замінили вікна та двері, потім відремонтували приміщення для початківців і оновили обладнання у рамках нової української школи. Сьогодні ж ремонтують дах на шкільному спортзалі. Вартість його близько мільйона. І наразі підрядники на фінішній прямій до завершення робіт. У Кривіщі на Хущині взялися ремонтувати шкільну спортивну залу. Почали з даху. Стартували роботи із його заміни ще 3 тижні тому. І наразі вони на фінішній прямій до завершення. Він потребував ремонту давно. Но попередня влада тільки обіцяла, були обіцянки, виділялись гроші на папері, а потім вони щезали. Але зараз, у даний момент, за ці останні 3 роки, ми бачимо конкретну роботу. Конкретну роботу по дитячому дошкільному закладі, зроблений дах, стеля, утеплення. Так само зараз за 2-3 тижні зроблений цей спортзал. Це наша мрія. Господарка навчального закладу додає, як тільки збудували школу і, відповідно, сам спортзал, покрівля почала затікати. Виникла проблема ще у 1966 році, яка з часом тільки загострювалась. Він неправильно був зроблений. Він був зроблений не по тій схемі, не по тій конструкції, що треба було. І йшли затьоки і затьоки кожний раз на нашу стелю. А з роками потім вона вже стала старенькою, бо перегнили ці всі матеріали будівельні. І ми підставляли відра, робили різні ремонти кожного 2-3 місяці. І зимою ледь-ледь проходила наша ця робота, щоб ми не завалився цей спортзал. Так, у рамках нової української школи початкова ланка минулого року отримала і нове обладнання. Крім того, класні приміщення першачків теж були відремонтовані. На даний момент зроблені повністю вся покрівля даху, вона йде замінена, утеплена, що дуже важливо, і зроблена стеля. Тобто, відповідно, зроблені всі роботи для того, щоб спортзал не розсипався, відповідно, відповідав тим нормам, які б мали бути в школах. Вікна були замінені ще близько 15-му році за сприяння Мирослава Золотовича Білецького. Вони тоді були замінені по всій школі. Багато чого зробилося по цій школі. Вдалося вирішити і проблему з ремонтом даху. І вже незабаром школярам не доведеться дихати пліснявою на уроках фізкультури, а в дирекції та педагогічного колективу поменшує клопотів. Щодо заміни покрівлі на усій школі, яка теж не в найкращому стані, то до цього теж ідуть. У нас дійсно у такому плачевному стані перебуває дах Київської ЗОШ. І, власне, ми такими етапами визначили для себе черговість заміни даху. На сьогоднішній день проходять відповідні роботи по ремонту спортивного залу Київського НВК. І в подальшому будемо вишукувати фінансування, щоб логічно дозавершити і повною мірою охопити цей проект. Наразі виділили відповідні кошти у розмірі 1 мільйон гривень на реалізацію першого етапу цього проекту. За сприяння нашої команди Мирослава Білецького та Валерія Лунченка були і спільними зусиллями відповідної депутатів районних рад і голови адміністрації. Були винайдені кошти для фінансування відповідно цього об'єкту. Зроблена була проектно-кошторисна документація і залишки освітньої субвенції вони були перенаправлені відповідно на цей об'єкт, тому що тут була величезна проблема із аварійна, можна сказати, аварійна проблема із протіканням даху.
прикордонники Мукачівського загону на ділянці відділу прикордонної служби ділове почали встановлювати загороджувальний паркан на лінії державного кордону з Румунії. Однак жителі Закарпаття вимагають цього не робити і влаштовують провокації. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Зазначається, що у зв'язку з настанням сприятливих погодних умов і збільшенням кількості спроб правопорушників незаконно перетнути кордон, прикордонники відновили роботи з інженерно-технічного облаштування кордону, зокрема з Румунією. Мешканці Рахова, в будинку якого знайшли 130 кілограмів героїну, взяли під варту із визначенням застави у 12 мільйонів гривень. Раніше в ході проведення обшуків в місті Рахів в одному з гаражних приміщень було виявлено більше 100 кілограмів особливо небезпечного наркотику – героїн. Підозрюваному в організації незаконного придбання, зберігання та перевезення героїну в особливо великому розмірі було визначено запобіжний захід. На Закарпатті на митниці виявили незадекларований одяг загальною вагою понад 1700 кілограмів. В ході митного контролю транспортних засобів працівники митниці виявили товари іноземного виробництва, а саме в одному автомобілі одяг різних розмірів та кольорів різних торгівельних марок загальною кількістю 2050 штук та загальною вагою 810 кілограмів. В іншому автомобілі було виявлено також одяг у кількості 2250 штук та загальною вагою 891 кілограм. Митники Закарпаття цього року оформили 98 електромобілів. 10 електрокарів везли звичайні громадяни, ще 88 – суб'єкти зовнішньої економічної діяльності. Як повідомили в ДФС Закарпаття, від оформлення електромобілів до бюджету сплачено 93 тисячі гривень акцизного податку. Найпопулярніші моделі електрокарів, які імпортувалися – це Hyundai, Tesla та Nissan. На Воловеччині лісівники провели так званий перепис диких тварин. Щоб порахувати лісових жителів, застосовують традиційні методи – шумового прогону, обліку на місцях підгодівлі та інші. Ну а вже з 1 квітня в лісах розпочинається сезон тиші, коли дикі тварини починають розмножуватися. Впродовж 2,5 місяців заборонено проводити роботи та заходи, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Олені європейські, козулі, кабани, зайці, вовки, лисиці, бурсуки, ведмеді, навіть рейсі – такі дикі тварини живуть у лісах Воловеччини. Ну а кількість лісових мешканців визначають працівники Держлісгоспу разом з Єгерською службою користувачів мисливських угідь. Таксацію традиційно проводять в першій декаді лютого після завершення сезону полювання. Проводились підрахунки шляхом спостереження на місцях зимівлі, підрахунку слідів на сніговому покриві та прогону. Облік проводиться з метою визначення видового складу, встановлення їх місця проживання, їх міграції та територіального розміщення. За результатами обліку диких тварин визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон, також ухвалюють рішення про можливу часткову чи повну заборону полювання. На підставі результатів таксації оцінюється і планується діяльність. Визначаються норми відстрілу на наступний мисливський сезон, а також приймаються рішення за необхідністю часткової і повної заборони полювання на певний вид тварин. Ну, вже з 1 квітня в лісах розпочинається сезон тиші. Лісівники стоять на варті спокою лісових мешканців. В цей період галасувати на природі не можна, адже триває шлюбна пора в диких тварин та птахів. Зокрема, в лісі заборонено здійснювати вибухові роботи, санітарні рубки лісу, проводити автораллі. Такі заходи відбуваються для того, щоб не налякати диких тварин при вирощуванні їх потомства. Триватиме сезон тиші до 15 червня, ну а хто цією забороною знехтує, чекає адміністративну відповідальність у вигляді штрафів. В Україні також стартувала нерестова заборона на вилов риби. Відповідно до нормативних актів, на час ходу риби на нерест заборонено промислове та любительське рибальство, організація змагань із рибальства, добування водних живих ресурсів, підводне полювання, пересування плавучих засобів човнів, добування будівельних матеріалів, розчистка рус річок та берегоукріплення. Весняно-польові роботи на Закарпатті вже у розпалі. Цьогоріч аграрії регіону дещо прискорюються. Посів кукурудзу розпочинають уже на початку квітня. В чому причина та скільки гектарів планують засіяти, знає Олена Добра. Цього року весняно-польові роботи почалися раніше на цілий місяць. Причина такого поспіху, пояснюють агрономи, встигнути до того, як розпочнеться спека. Адже минулоріч із-за відсутності дощів врожай кукурудзи був зовсім невеликий – 40 тонн з гектару. В прошлому році було в травні, а зараз ми плануємо у квітні, щоб в ґрунті зберігалася волога і щоб вона росла
скоріше. Зараз іде підготовка до посіву, розказує Ернест Чулак. Восени вже зробили оранку, заорали рослинні рештки і обробили ґрунт бактеріальним препаратом. Зараз ми закриваємо вологу, робимо оранку. На завтра плануємо внести мінеральні добрива і засоби захисту рослин. І знову продіскую територію, підготовимо до посіву. Один з прийомів підготовки ґрунту до посіву – це закриття вологи. Тобто спочатку ґрунт техніка розпушує і таким чином закривається волога. Такий спосіб дає можливість утримувати вологу всередині ґрунту. І в такому разі земля просихає лише на 2-3 сантиметри. Сіяти плануємо також кукурудзу. Є у нас підібрані сорта. В прошлому році також була кукурудза. І за то великі рослинні рештки залишаються, так і заробляємо. Щоб не викидати на вітер, не зжигати, а повертати органіку в ґрунт. Щоб засіяти 1 гектар кукурудзи, необхідно вкласти до 15 тисяч гривень. Переважна більшість коштів – це купівля органічних і мінеральних добрив, без яких отримати врожай майже неможливо. Зараз, як скот вирізаний, органіка не повертається у ґрунт, то 10 разів менше, ніж то положено. А через цього препарату, через залишок рослин, ми оновлюємо родючість ґрунту. Пан Ернест пояснює, якщо економити на добривах, то врожайність стає нижчою на 30%. Крім того, нехтування загальними правилами посіву так само призводить до низьких врожаїв. У селі Тячівка Тячівського району до благоустрою підійшли з усією відповідальністю. Зробили дорогу, дитячі майданчики, клуб та оновлюють стадіон. На черзі ж теплосанація школи та будівництво нового садочку. Більше про розвиток села дивіться у сюжеті. Старостою села Тячівка Іван Молнар став 3 роки тому. Чоловік розповідає, що за цей час вдалося потроху відродити населений пункт. Це село було занедбане, хоча воно є у складі міста. Але не було тут нічого. Доріг не було, то були одні напрямки, нічого не було. Наразі за 3 роки зроблено дуже багато. Дуже багато. Іван Молнар пишається новим клубом. Сьогодні тут займаються діти різного віку та можуть обрати для себе і заняття до смаку. Працюють 3 секції спортивні: боротьби, греко-римської боротьби, теніс настільний. Працюють 2 гуртки. Це дошкільні класи 1-4 хореографія і від 4-8 танцювальні. Тут кувирками, учимося, на танці ходимо, займаємося хореографією і різними видами спорту. Діти талановиті. У нас хочу їх бачити на сцені великій. Тому ми робимо задню частину, де буде спортивний зал тільки для спорту. А от за духовний розвиток дітей в селі відповідає Маріана Гейсі. Жінка вийшла заміж за місцевого, та щоб не сидіти вдома, 2 на тиждень збирає дітлахів, аби в приємній атмосфері поговорити з ними на релігійну тематику. Ми хочемо їх вчити про Ісус Христос, ми хочемо, що їх життя стало найкраще, найдобре, щоб вони знали, що таке слідувати за Ісуса. І от наші бажання. Ми їх вчимо зі пісні, є і ігра, і чай, бутерброд, і, звісно, ми вчимо Боже Слово. Що ще кидається в очі при в'їзді в село, так це асфальт. Він тут по всій центральній дорозі. В планах ремонт і прилеглих вулиць, каже сільський голова. Це вулиця Польова, і ми робимо відлив води, викупуємо кювети, після чого будемо завозити гравієм, рівняти, і готувати, звичайно, на майбутнє під асфальт. Серед запланованого на наступний рік – теплосанація школи, завершення оновлення стадіону та будівництво нових навчальних закладів. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Весняний призов – запрошення до лав військових. Шафрановий рай – квітнуть та радують око. На цьому в мене все. Будьте з нами та у курсі усіх подій. Побачимось!